от ми зараз самостійні люди з вами, ті, хто живуть окремо. Ну ми ж не вміємо варити компот, варення вишньове. Ну не вміємо ж ми так цю каналізацію хотіли. А знаєш, вибачте, консервацію закривати цю так. Хтось закриває каналізацію. Ні, так справа в тому, що зараз каналізація виходить. Чекай, чекай. Зараз ми з тобою і молодь, в принципі, знає, що якщо в нас чогось немає, то ми можемо в будь-який момент подзвонити і замовити з доставкою додому собі. Замовити то варення. Про батьків говориш, так? Не про батьків, а про закрутки. А родителі, доставка на дом бесплатно. Все, що тобі потрібно. Деньги, твої вещи, які ти забула у родителей. Чисті шкарпетки. Все-все-все. Квитанції заповнені за квартплату. Насправді, оце ми так хочемо самостійними, бути самостійними. А от дівчата пишуть, всегда хотіла в дитинстві замуж, а тепер хочу в садик. Крік-шоу!